Доброго ранку. Сьогодні я розкажу про те, як спілкуватися за допомогою СМС. СМС – технологія, що дозволяє здійснювати прийом та відправку коротких текстових повідомлень, яка доступна на мобільних телефонах та інших мобільних пристроях. На даний момент входить у стандарт мобільного зв'язку. Щоб надіслати СМС, відкрийте додаток повідомлення. Його ви знайдете на робочому столі. Найчастіше позначка виглядає так або так. Увійшли? Тепер натискайте значок «Нове повідомлення». Далі за допомогою клавіатури на вашому екрані друкуйте текст, наприклад, «Вітаю! Як справи?». Потім у верхній частині екрану знаходимо графу «Одержувач». Вибираємо потрібний контакт зі списку або друкуємо новий номер. І надсилайте. На цьому у мене все. До зустрічі!